штабс-сержант Тарасенко Олег Сергійович, 1982 року народження, командир командантського взводу військової частини А 7044, виконуючи обов'язки військової служби, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинув 19 жовтня 2023 року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. Солдат Стасюк Віталій Анатолійович, 1985 року народження, розвідник номер обслуги 2-го розвідувального відділення військової частини А0409. Виконуючи обов'язки військової служби, вірні військовій присязі, у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинув 21 жовтня 2023 року внаслідок обстрілу з міномету противником в районі населеного пункту Васюківка, Бахмутський район Донецької області. Сержант Писаренко Сергій Миколайович, 1972 року народження, у розпорядженні командира військової частини А-40-10. Виконуючи обов'язки військової служби, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, 18 жовтня 2023 року помер у лікарні міста Львів.